Всім доброго дня! Сьогодні 7 серпня 2025 року, рівно 12 годин дня. Як кажуть, практично вже обід. Я відправився в пошуках нової геолокації, нової пригоди та нової великої рибалки. І хотів би сьогодні подивитися на справжній новий великий трофей. Чи спіймаю його сьогодні, чи ні. І що на мене сьогодні очікує? Сьогодні я відправився, і відео так буде і називатися, по слідам Миколайовича. Рушу на ту ділянку, де тиждень тому рибачив Миколай Миколаївич. Я там не був, але дика місцевість, дика ділянка та дика пригода. Тиждень тому Миколаївич взяв дійсно цікаві трофеї. По 3,5 кг дзеркальних коропів, 2-3 коропа в нього зійшло. Коротше кажучи, в мене було тиждень тому безриб'я, в Миколая Миколаївича були ось такі пригарні трофеї. Тобто сподіваюсь на те, що сьогоднішня моя пригода буде ось так, в пошуках нового екстріма, нового відчуття великих трофеїв. І так, по слідам Миколая Миколаївича рушимо. Відправляємось на нову геолокацію. І так, до зустрічі. І так, шановні, згідно описам тої ділянки, де рибалив Миколай Миколаївич, є такі позначки, які залишив мені Миколай Миколайович. Ну, наприклад, пом'ята, повалена трава. Тому що Миколай Миколаївич, коли діставав великого дзеркального коропа, так витоптав ту траву, наче потоптався слон. Далі ще є такі окремі знаки, про які знає Миколай Миколаївич та я. Ну, коротше, багато ви будете знати, буде вам не цікаво. Але давайте зробимо інакше. Зараз я все ж таки доїду до того місця, спробую все це знайти, ту ділянку, тому що дійсно там, він казав, велика трава в пояс. Коротше, там нікого немає, людей немає, ніхто не ходить і треба пробиратися, як кажуть, повзком. І так, декілька хвилин я доберусь. Ви спостерігайте, давайте, все буде цікаво. Шановні, ось, до речі, перший знак від Миколая Миколаївича. Миколай Миколаївич мені чітко дав знати. Руся, там буде велике поле з кукурузою, але кукурузу не ламай, вона ще молода. І так, перший знак – поле з кукурузою. Їдемо далі. Проїхати другий знак. А другий, шановні, знак від поля з кукурузою – це орієнтир. Миколаївич сказав, приблизно, Руся, проїдеш кілометр. Коротше кажучи, їду. Буває і таке. Ну ось, шановні, третій знак. Як кажуть, Руся, дивись, уважно, буде ось така розвилка. Миколай Миколаївич сказав, направо пойдеш, нічого не знайдеш. Ліворуч пойдеш, може щось знайдеш. Ну давайте так підемо, як сказав Миколай Миколаївич, поїдемо ось ліворуч, але далі бачу, що вже їхати не будемо, тому що стежка вузька і великі кущі. Ну, спробуємо. Поїдемо так. До речі, шановні, дійсно дика природа, дика місцевість. В цих краях я не був. Я вперше, дуже цікаво. Дивіться, зарослі які густі. Коротше кажучи, ще поїду, подивлюсь. Но, як казав Миколай Миколаївич, Руся, коли будеш їхати, який там 4-й чи 5-й, я вже не знаю який знак, він каже, місце ти відразу впізнаєш, де я був. І так мені потрібно ось туди. А ось, до речі, цікаво, що я знайшов. Подивіться, праворуч від мене знайшов ось таке болото. Бачите, навіть тут є болото. Не знав.
До речі, шановні, і правду, ось один ще показник, що казав Микола Миколаївич. Каже: Руся, дивись, метр від берега дуже велика глибка. І ось дивіться, де камні, і там чітко видно, що є вже присутність глибки. До речі, шановні, як я і казав, пройшовся 100 метрів, ще появляються капітальні риболовні місця. До речі, тут річка широка, по-перше. По-друге, шановні, тут дика місцевість, ні одної живої душі. І по-третє, я бачив вже плюхи великих риб. І, до речі, дивіться, який підступ до води, і як можна повільно себе влаштувати на цій добрій ділянці. Дивіться, який гарний пісочок. Ось тут саме сьогодні буду рибалити. І, до речі, дивіться, який попереду виліт, яка дика місцевість, тобто гарна краса. Мені ще плюс, що тут великий холодок, бо ззаді мене великі дерева. І так, розпочинаємо. Я думаю, що ось тут сьогодні буде дуже-дуже цікаво. Шановні, не знаю, тут місце, до речі, цікаво. Виліт можна робити капітальний, дуже широка річка, але під берегом, шановні, міляк. Ось тобі і пісочок, ось так. Не знаю, спробую чи ні. Ну, при наявності я маю гумаки. Але, шановні, нічого в тому не є страшного, тому що я маю гумаки і міркую над тим, шановні, що якщо буде потрібно, я зайду у воду. І так, давайте спробуємо зайти все ж таки у цю воду. Ось тут бачите, скільки води, але далі йде глибка. Залишаємось тут. Це дуже цікава локація. Сьогодні спробую порибалити тут. І, до речі, є в мене 100% шансів взяти 2 спінінга і приїхати сюди на нічну, на вечірню рибалку, бо нічна риболовля тут заборонена. А з вечора до 24 годин я можу спокійно тут рибалити. І так, роблю розпаковку, роблю перший закидон. До речі, в мене ось тут 1 фідер. Сьогодні полюємо на 1 фідер. Рибалка відкрита. Нова геолокація по слідам Миколаївича. І так, шановні, роблю перший закидон. Значить, хотілося б сьогодні порибалити, як ви бачите, зараз покажу, на ось що, на черв'я. Значить, розповім вам, яка в мене стоїть основна месина, яка поводкова, все зроблю, але давайте спробуємо зробити перший закидон. І так, як ви бачите, фідер стоїть над водою. Треба, до речі, слідкувати, тому що локація нова. Можливі випадки такі, що охвати і понесе. Фідер в мене 1. Так, закинув на черв'яка. Зараз будемо полювати, буду все розповідати. Зараз покажу вам ще саму точку, де я зупинився, саму локацію, де я полюю. Дуже цікава місцевість, хотілося б вам все це показати. І так, слідкуйте.
Так, шановні, місцевість дуже гарна, дуже цікава, дивіться. Я ось вам показую річку. Коротше кажучи, повна краса. Я тільки що, шановні, прийшов до висновку, що ось тут, шановні, мабуть, буде вже моє місце, де я буду завжди полювати. Якщо сьогодні, до речі, ще і спіймаю рибку, це взагалі буде дуже суперово. По-перше, ділянка превосходна, по-друге, немає людей, і по-третє, ну, це дійсно дика природа. Не треба мені ніде далеко їздити, але ось тут є все. Взагалі я міркую над тим, що якщо ще побачу сьогодні дуже гарний великий трофей, то це саме те місце, яке я завжди шукав в пошуках чогось новенького, а це воно. До речі, шановні, що цікаво, на той стороні я бачу приток, ще є якась річка, але то не річка, я знаю, що то є, знаю, як називається той приток. Ну, будемо казати, що то є маленька річечка, ось там. Прийшов колега, тільки що балакали, коротше кажучи, вчора він тут рибалив, взяв великих лящів по 50 сантиметрів, рибалив на черв'яків. Ну і я ось зараз тільки закинув, будемо чекати. Перше клювання риби. На жаль, пусто. Роблю, шановні, перезакидон. Але покльовка була на черв'яка. Потопило спінінг. Треба знімати зі стоїк. Покльовка. Малий капер. Хітя, пусть. Так, покльовка була, шановні, така, що вийшло, значить так, взяв він на черв'яка і штучну кульку кукурудзи. Карп малий, відпустимо його сантиметрів 40, але спінінг зняв зі стояк і потягнув. Ось такий трофей, дивіться, я його відпускаю. Зараз показую, як це буде. Так, даме до води.
Дами до води. До речі, мої стойки, дивіться. Одна і он друга. Все, пливи. Дивіться. І пішов. І так, шановні, роблю перезакидон на штучну кукурудзу. Значить так, в мене рогачі я поставив під берег, тому що погано, дійсно він як поплатив, поніс, а фідер зірвав зі стоек. Коротше, можна було б загубити фідер. Поставив біля берега, нічого страшного. Коротше, перезакидую, потім розповім. І так, закинув на дальничок, зараз буду розповідати, дуже цікаво, що замітив. І так, шановні, що я замітив, що хотів би вам розповісти. Взяло на штучну кукурудзу, риба взяла здалеку, дуже дика, потягнула. Коротше кажучи, глибини переважно десь тут будуть від 2 до 3 метрів, і на такій ділянці підійшов короб. Зараз закинув саме туди, давайте спостерігаємо, чи візьме знову, чи ні. Все ж таки вірю, що буде результат. І так, очікуємо ще на одне клювання. Глибина, я кажу, не більше тут 2-3 метрів. Ось цікавий був факт. Так, шановні, щось тише. До речі, позаду мене приїхав ще один пан, приїхала ще одна людина. Ретельно там він підгодовує рибу. Значить, в мене поки що тиша. Я би хотів зараз перезакинути на анісову кульку. Спробуємо ще на аніс. До речі, в мене багато чого. І ще можливість є така закинути на полуницю, тому що на солодке зараз може і піти короб. Ну давайте подивимось, мені вже все це стає дуже-дуже цікаво. І так перезакидон зробимо на аніс, а потім з часом закинемо на кульку з ароматом полуниці. І так, шановні, зробимо перезакидон на солодке. Сливка і полуниця. Очікуємо, сподіваємося, що солодке зараз відпрацює. До речі, шановні, що я оце подумав. Тут ось в цій локації є, шановні, сенс, великий сенс, щоб приїхати на вечірню рибалку і порибалити. Було б дуже цікаво. Дивіться, маленький окушок, що робить. Біля берега маленький окушок, дивіться. Ганяє рибку. Стоїть. І втік. Як ви побачили, тут навіть присутній і маленький окушок. Он під самий берег прийшов полювати на малька. Так що, а насчет того, що я оце подумав прийти сюди на вечірню рибалку, це треба буде зробити. Можливо, десь приблизно в ближайші дні ви мене побачите. Але треба все ретельно підготувати. Дуже цікава місцевість. І так, шановні, ось і скінчилася моя сьогодні коротенька, але дуже цікава пригода. Чого коротенько? Тому що на воді я був 3 години, не цілий день. Приїхав, як ви бачили, після обіду. Цікава була мені пригода
тим, що відкрив для себе нову локацію, нову ділянку, нову, як кажуть, частину річки. До речі, сьогодні не був пустий, сьогодні спіймав маленького, але спіймав коробка. І так, зробив для себе ось так позначку. Саме головне, зробив позначку і зробив висновки. Тепер я знаю, з чим сюди треба приходити. І так, залишайтеся зі мною. Скоро буде нове цікаве відео, велика нова пригода. А яка саме, все ви дізнаєтесь потім. І так, рибалка моя сьогодні скінчилася. В мене є пару днів для того, щоб підготуватися до наступної великої та цікавої пригоди. І так, до зустрічі. По слідам Миколая Миколайовича сьогодні дійшов я до той точки, де він мені вказував. До зустрічі!